В Україні масово закривають протитуберкульозні медустанови. Уже 1 квітня розпочинається другий етап медичної реформи, відповідно до якого держава істотно обмежує фінансування профільних закладів, диспансерів і санаторіїв. Чи готові до новацій пацієнти і лікарі, розкажуть наші кореспонденти. Миколаївська область, колишній обласний тубдиспансер, віднедавна комунальне некомерційне підприємство. У рамках нової стратегії розвитку протитуберкульозної допомоги населенню заклад готується до масових скорочень. Мінус 50 працівників, сотня ліжок. Медсестра Христина в дитячому відділенні пропрацювала 3 роки. Тепер змушена шукати нову роботу. Хоче податися за кордон. У нас скорочуються 4 санітарочки, 2 медичних сестри, старша медична сестра. Ну, майже половина відділення. В других лікарнях також буде скорочення. Я думаю, в Миколаєві буде важко роботу знайти. Та й, напевно, на всій Україні. Керівництво закладу каже, пацієнтів небагато. Мовляв, 250 ліжок на область їм вистачить. Утім, робота в нових умовах передбачає і зменшення терміну стаціонарного лікування. Замість 2 місяців тепер буде 1. Фтизіатри переконують, цього замало. Стаціонарний має бути етап до тих пор, поки ми точно не будемо знати, що у пацієнта стало улучшення. І клініка рентгенологічна, і улучшення по посівам. Тобто ми повинні знати, що схема лікування ефективна для цього пацієнта. Найбільше серед пацієнтів протитуберкульозних закладів – людей соціально незахищених, які живуть у скруті. Вони навряд чи продовжуватимуть лікування поза диспансером, не беручи вже до уваги безхатченків і паліативних хворих. Але при цьому в новій державній стратегії акцент зроблено саме на амбулаторному лікуванні. І це непокоїть медиків. Я думаю, що первична служба не вполне готова оказувати цю услугу нашим больним. В ліченні больних туберкульозом. А це вже Закарпатська область. Дитячий туберкульозний санаторій «Човен». Тут нині лікується 160 дітей, а за рік більше як 1000. Термін перебування в закладі від місяця до 3, тож тут, крім лікувальних кабінетів, обладнана і школа. В школу ходимо, учимося, читаємо, писаємо. Тут класно, я стану здоровим. Однак зараз робота єдиного на Закарпатті дитячого туберкульозного санаторію під загрозою, хоча керівництво закладу виконало всі вимоги Національної служби здоров'я. Ми зареєструвалися, ми дістали нову ліцензію. 27 пакетів, які надані НСЗУ, нашої послуги там немає. Доброго, з того нічого не буде, будемо усугублятися ця страшна хвороба туберкульоз. А от у Чернівцях дитячий протитуберкульозний санаторій уже ліквідували. Минулого тижня за відповідне рішення проголосували обласні депутати. Ми просто маємо всіх дітей завчасно батьків попередити, щоб до 20 березня забрали вчасно дітей. І ми лишаємося всі на вулиці разом з дітьми. Приміщення мають звільнити до 1 квітня. Надія Кирян привозить у цей санаторій 6-річного онука 3 рази на рік. У дитини астма. Лише спеціальні процедури рятують Миколку від задухи. Обов'язково це потрібно лікування. Ці масажі, ці віднімати, оці шахти тут. А де зараз ми будемо їхати? Я не знаю, що закрити, куди ми дітей будемо возити. Батьки хворих дітей написали заяву із проханням скасувати рішення про закриття. Та чиновники пояснюють, ліквідаціями закладу єдиний вихід – утримувати санаторій надто дорого. На його базі планують створити реабілітаційний центр. Однак який саме? Проєкту поки що немає, а дітей пропонують оздоровлювати в інших областях. Насправді в нас є можливість їх оздоровлювати і, скажімо, в путівках в Одесі, в Яремчі, і закупляти так само такі послуги в інших областях. Та от чи будуть місця в тих санаторіях за умови масової ліквідації цих закладів по всій країні, невідомо. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер».